Hello, Prime Minister. Good to see you again. And can I, Ambassador Verveer? Assistant Secretary Gordon? I got a signal that it's quite of what hotel political implication. І можу сказати, що за останні роки, особливо під час кризи, наше партнерство воно давало постановлення всі необхідні проекти, підтримки, які конче були потрібні нам в цей важкий час. And all projects of support have been of great importance to us. Що для нас, як для країни, надзвичайно важлива була співпраця з Міжнародним валютним фондом, яка дала нам під час кризи дуже надійну основу для виходу з кризи розробки справжніх антикризових програм. Cooperation with the International Monetary Fund has been of great importance. У всі роки з моменту отримання незалежності України ми докладаємо досить вагомі зусилля для того, щоб зміцнити політичну незалежність, включаючи єдину свою складову – це енергетична незалежність. І між нашими країнами є якраз та співпраця, яка дозволяє Україні зміцнити свою енергетичну незалежність. Overall efforts have been paying out of potential of political independence and of great importance have been взагалі для нашої країни партія Україна Шахи, стратегічне партнерство, яка підписана до 2008 році, та дорожня карта пріоритетів, яка існує між нашими країнами, є якраз тими ключовими документами, які і дають можливість нам бачити, як стратегія нашої співпраці змінюється. Roadmap of priorities, really two important documents. І я хотіла би, щоб, безумовно, всі ті напрацювання, які є між нашими державами, успішно продовжувалися. Залежно від того, де я і світ, команди, Я і члени моєї делегації дуже раді бути тут.